не забирайте з митрополита Шептицького Бога. Коли ти глибоко живеш з Богом, то тоді в тобі відкриваються оце розуміння справжньої природи речей. Ти можеш пояснити цей феномен і взагалі такий спосіб мислення митрополита? Пророк. Ми від когось очікуємо і шукаємо пророків, а ми їх не бачимо навколо. Як би ти розказав молодій людині про митрополита? Його бунт. Був бунтівником. Все його служіння – це постійний бунт. Ми живемо в своїх таких закритих бульбашках і не виходимо поза ті наші бульбашки. Він був готовий чути, слухати різних людей з різних галузей, з різних сфер. І що більше ми перетинаємося з людьми, власне, з різних сфер, мені здається, тим багатше ми стаємо. Він мав хребет, він мав напрямок, він розумів, що він в цьому житті робить і навіщо він це робить. Для Шептицького ж не було проблемою побудувати кар'єру поза церквою. Він формував людей так, щоб вони пережили лихоліття і потім змогли піднятися і підняти церкву, підняти державу. Моїм співрозмовником сьогодні є отець Ростислав Тондюк, який є священником храму Преображення у Львові, є головою Патріаршої комісії в справах молоді Української греко-католицької церкви, є також випускником програми Executive MBA, програми для управлінців та керівників Львівської бізнес-школи Українського католицького університету. Отже, сьогодні будемо спілкуватися з тобою про митрополита Андрея Шептицького. І моє перше запитання буде, напевно, таким. Пригадай, будь ласка, момент, коли ти вперше якось усвідомлено довідався про Шептицького, коли ти почав про нього, може, думати, або, може, не почав думати. Мій перший досвід, я пробую, власне, зараз згадати. Я думаю, що такий дуже усвідомлений досвід, він був пов'язаний, такий професійний, так би мовити, оскільки я працюю в Патріаршій комісії у справах молоді, і ми маємо чималенький досвід організації різних молодіжних заходів, різних молодіжних подій, і я якось почав приглядатися бо ми згадували про українська молодь Христові, звідки це пішло. Ну і, очевидно, ми прийшли 33-й рік, митрополит Андрей Шептицький. І коли, начебто нічого дивного, бо зібрали молодь, все, але коли ти починаєш заглиблюватися в контекст, і ти розумієш, що це не було просто зібрання молоді, а що це був великий виклик, тому що, по-перше, взагалі сам факт того, що українці збираються, по суті, тоді тут діяла польська влада. Влада точно не була прихильна до цих подій і ставила різні перешкоди. Українські націоналісти, які тоді мали чималенькі з митрополитом Андреєм чималі розбіжності, вони також були дуже неприхильні, вони поширювали різні неправдиві поголоски про те, що там щось буде відбуватися на тому з'їзді. Багато різних загроз. І бачиш цього, по суті, вже старшого чоловіка, який навіть не міг вже сам ходити, який приїжджає туди на цей з'їзд, і він зібрав ці тисячі і тисячі молодих людей, маючи велику ідею. Він хотів об'єднати, і ця назва «Українська молодь Христові», мені здається, що ми зараз трохи так звикли, бо ми знаємо про таку організацію УМХ, ми вже навіть не називаємо її повністю, просто УМХ. А митрополит вкладав в цю назву неймовірно глибокий сенс. Він саме так і бачив. Він хотів об'єднати молодь довкола Христа, і попри всі перешкоди він це робив. І це для мене було якесь таке фантастичне відкриття, коли я читав ці всі обставини навколо. А пізніше наступний етап, власне, мого знайомства з митрополитом, це вже на останніх 2 роки. Великою мірою пов'язаний також, скажу щиро, з тим, що я прочитав книжку пана Мирослава Мариновича, і вона мене змусила почати читати інші, вже такі, може, більш фундаментальні речі. Я постійно читаю твори митрополита, і це
Надзвичайно Тобто це постать. було в такому дуже свідомому, дорослому Так, віці, вже так. навіть, умовно кажучи, обіймаючи Так. свою теперішню роль, Так. свої теперішні завдання в церкві. Безумовно. Раз ти вже згадав, що багато є праці з молоддю, і митрополит багато працював з молоддю. Як би ти розказав молодій 18-річній або 16-літній молодій людині, яка не є воцерковленою, про митрополита? Що саме ти б розказав? Мені здається, що я би почав розповідати про його такий його бунт. Він був бунтівником, мені так здається. Таким бунтівником, яким є молоді люди. Для молодих людей в цьому віці, там 16-17 років, для них дуже характерно є ставити під сумнів загально прийняті обставини навколо, норми і так далі. Тоді це і 13-літнім піде, і 12-літнім. Митрополит, він жив постійно. От я тільки що згадував про з'їзд, але з'їзд – це тільки маленький фрагмент. Все його служіння – це постійний бунт. Це постійний, може не так бунт, як вихід всупереч. Він діяв не завдяки, а всупереч. Всупереч владі, всупереч якійсь там суспільній часто думці, всупереч власній церкві інколи, яку він очолював. Бо його також навіть в церкві не всі сприймали. Коли він тільки став митрополитом, почали говорити про те, що якийсь поляк прийшов, буде зараз на тут уполячувати. І так. Тобто в нього було дуже багато, але він мав хребет, він мав напрямок, він розумів, що він в цьому житті робить і навіщо він це робить. І він це впевнено і планомірно з року в рік робив. Постійно всупереч. Постійно змагаючись з перешкодами, постійно ставлячи опір, власне, якомусь там навколишньому середовищу. І в тому сенсі, мені здається, що митрополит був таким дуже бунтівником. І, можливо, власне, ця його характеристика може бути досить близькою молодим людям, що от можна, але якщо ти бунтуєш не просто заради бунту, а якщо ти розумієш, яку високу мету ти хочеш осягнути, якщо ти розумієш оцю високу ціль, не просто тому, що ти хочеш сказати всім ні, а тому, що ти хочеш всіх сам дійти до якоїсь високої мети. В даному випадку, в випадку митрополита, це був Бог в першу чергу. От давай про це тепер поговоримо. Тому що зараз достатньо багато є таких думок, навіть тез, не забирайте з митрополита Шептицького Бога. Дійсно, дуже багато людей почали для себе по-новому відкривати митрополита, і досвід тих людей є різним. Хтось є управлінцем, хтось для когось митрополит є чудовим прикладом як меценат. Все ж таки митрополит був людиною з монашого життя. Я знаю, колись ми мали розмову з владикою Борисом, і він також говорив, що якщо забрати його сильну віру в Бога, то це буде вже зовсім не митрополит. Де є оця межа? Як ми можемо думати про Шептицького, як про ефективного управлінця, мецената, філантропа, навіть, можливо, фінансиста, політичного діяча, дипломата, якщо не політичного діяча, і про нього як про людину віри? Чи потрібно це протиставляти, чи може це щось, що об'єднується? Воно, мені здається, що взагалі дуже шкідливо є дивитися на когось, на будь-яку постать, на тебе чи на мене, дивитися тільки через призму якоїсь одної частини нашого життя. Тобто, якщо дивитися на мене лише як на священника, наприклад, і забрати від мене те, що я є чоловіком своєї дружини, я є батьком своїх дітей, я працюю в патріаршій курії. Тобто це все є комплекс. Для мене воно не розділяється. Це є я. Це є моє життя. І мені здається, що в митрополита та сама історія, ми не можемо на нього дивитися тільки через призму якоїсь однієї частинки. І в цьому сенсі мені дуже подобається, як побудував взагалі концепцію своєї книжки, знову ж таки згаданий вже пан Мирослав Маринович. Він починає з цього. Перший розділ. І він так і прямо каже, що якщо ви будете дивитися все, що буде далі, ви можете на це дивитися лише через призму митрополита, який був в першу чергу митрополитом, священником, людиною віри.
І тут треба також розуміти, що для Шептицького ж не було проблемою побудувати кар'єру поза церквою. Він же ж, Абсолютно. маючи його можливості, він міг досягнути небачених висот і в будь-якій сфері. Чи то в науковій, чи в бізнесі, чи в державній службі якійсь. Він міг там дійти до якихось захмарних висот, насправді, маючи його походження, його освіту, його фінансові можливості. Тобто, але він обрав життя монаха. І якщо це з нього забрати, то ми не розуміємо Шептицького. Ми його не І навіть те, що він робив, знову ж таки, часто говоримо про його якісь фінансові успіхи, якісь бізнесові успіхи. Правда, вони були, вони надзвичайні, неймовірні. Але він їх не робив заради них самих. Він їх робив тільки, знову ж таки, він допомагав людям, наприклад, розвивати підприємництво для чого? Тому що він розумів, якщо люди є бідні, то вони, по-перше, вдаються до різних асоціальних поведінок, і з ними складно говорити про Бога. Якщо вони досягнуть якогось певного рівня, доброго рівня достатку, то з ними простіше буде сідати і говорити про те, про що митрополит в першу чергу хотів з ними говорити, про Бога. Це для нього не була мета, це для нього був середник, засіб. Він хотів допомогти людям, і він їм допомагав на різних рівнях. Дякую. Отже, ти є другим з когорти священнослужителів, які навчались в бізнес-школі Українського католицького університету. Першим був владика Венедикт. Оце перебування в середовищі людей управлінської професії, якщо я можу так навіть назвати, серед власників, серед тих, які можуть змінювати життя людей на краще або на гірше через свої організації, через свої компанії. Чи змінилось твоє мислення, чи змінилось, що змінилось, якщо змінилось, чому змінилось, і чи якось ти по-іншому почав дивитись також на Шептицького? Угу. Я дуже радію, що вже є третій священник. Сьогодні розпочав навчання отець Любомир Яворський, патріарший економ, і це для мене дуже велика радість. Також, чи це впливає, безумовно. Це впливає, тому що воно... Я зараз дуже щиро ділюся з багатьма священниками цим своїм досвідом. Інколи вже, напевно, їм надоїдаю цим, але я їм пояснюю, що для мене стало справжнім таким переворотом мого світу. Це спілкування з іншими середовищами. Ми інколи живемо, і це не стосується лише священників, я думаю, що це в будь-якому середовищі відбувається. Ми живемо в своїх таких закритих бульбашках, ми спілкуємося з тими людьми, яких ми дуже легко розуміємо, бачимо, і не виходимо поза ті наші бульбашки. А там поза ними є дуже багато іншого досвіду, який нам не суперечить, а нас збагачує. Я навчився, дякуючи спілкуванню, власне, з викладачами, з своїми одногрупниками, я навчився дуже по-іншому дивитися на світ. Я навчився сприймати людей через призму їхніх внутрішніх мотивацій. Я побачив дуже чудових, прекрасних людей, які, можливо, в чомусь там зі мною не погоджуються, в якихось певних переконаннях, але загалом ми дуже близькі. Тобто я перестав їх бачити як якісь, там, не знаю, антагоністів, когось, хто є проти. Вони абсолютно не проти. Вони є фантастичні люди. Трошки по-іншому. Я маю дуже багато друзів серед випускників Львівської бізнес-школи. Дуже тим пишаюся. Я вважаю, що це моє багатство. Вони допомагають мені, я допомагаю їм, і це нас взаємно збагачує. І коли говорити про митрополита Андрея, знову ж таки, коли там читаєш якісь вже трохи такі ширші дослідження про нього, він робив ті самі речі. Серед його радників, його помічників було дуже багато людей. Так, було багато священників, але й було багато інших людей. В нього були протестанти радниками, в нього були євреї радниками, до яких він дослухався, з якими він радився і приймав рішення на основі їхніх порад. Він цього не боявся, бо він не був закритий в собі, бо це моє маленьке подвір'ячко, і я з нього ніколи не вийду. Він був готовий чути, слухати різних людей з різних галузей, з різних сфер. І що більше ми перетинаємося з людьми, власне, з різних сфер, мені здається, тим багатшими стаємо. Звісно, тут дуже важливе уточнення, якщо ми маємо свій власний стержень. Якщо ми не готові
гнутися, як та берізка, там На всі боки. на всі боки. Там мені сказали, те я побіг туди. Ні, я маю свій стержень, і він для мене є основою. Але і тоді всі інші мене збагачують, а я пробую збагачувати їх. Я дуже рада, власне, що ти згадав зараз багато про священиків, тому що для митрополита Андрея священики були його агентами змін. Насправді, в своїй великій візії він зміг реалізовувати на місцях саме через священиків, які ставали за час його управління в УГКЦ більш освіченими, які набували нових вмінь, які отримували якісь нові знання, нові навички, і митрополит від них вимагав просто цього. І крім того, він вимагав, щоб священники були, власне, центром спільноти, центром такого покращення життя. Чи наскільки ми можемо зараз повторити цей успіх митрополита і його команди, якщо можна так сказати? Думаю, що не лише можемо, але ми вже це починаємо, ми вже це робимо. Мені дуже подобається, що в церкві вже діють і розвиваються різні ідеї, які, власне, виходять з того, що робив митрополит Андрей Шептицький. Я сподіваюся, що найближчим часом почне працювати на повну потужність такий проект, який на рівні всієї церкви планується, власне, мудра справа митрополита Андрея. Це про продовження його дії, власне, заходження, це спроба зайти, власне, в громади там, де вони є. І це є навчальні проекти, в яких священники вчаться. Там ми, наприклад, маємо МАПА, такий проект, який вже 4-й набір в нас вчиться. Але є одне але. Тобто є все-таки суттєва відмінність між тим, що було 100 років тому, і тим, що є зараз. Якщо 100 років тому священник, по суті, в громаді, особливо якщо це якась там сільська громада, він був єдиний, хто мав доступ до знань, по суті. Тобто він був освіченим, і він міг цим ділитися. Сьогодні інформація є в наших гаджетах. Сьогодні доступ до інформації мають усі. І це вже не просто, що ти можеш прийти до когось і сказати, знаєш, я знаю, ти не знаєш. Ні. Сьогодні часто, коли ми стоїмо в храмі, то перед нами, як священниками, стоять люди, які часто густо знають значно більше, ніж ми. І просто вийти з тим аргументом вже не вийде. Тому тут треба додавати якихось додаткових компетенцій, додаткових зусиль, напевно, щоб, власне, священник став тим швидше ідейним таким промотором, який буде запускати ідеї, запускати здорові, правильні напрямок думання в громадах. Бо це дуже потрібно. Тобто очікування насправді до священника дуже і дуже виростають, так? І це змінює також очікування до богословської освіти, або загалом до семінарійної освіти, до духовної освіти, яку отримують молоді люди, які готуються до священства в своєму житті і до служіння такого. Якщо нашому суспільству так бракує довіри, але вже є доступ до знань, може саме через довіру священники можуть стати тими промоторами і тими агентами змін? Дуже влучно. І ти знаєш, мій досвід праці з молоддю, він, власне, дуже часто про це. Якщо молоді люди, а сьогодні молоді люди, вони, власне, не є з тих, що будуть мовчати. Вони часто виходять... Ми це в університеті знаємо. Так, вони часто виходять з дуже конкретними запитами, інколи з претензіями. І якщо вони висловлюють претензії, то одна з них полягає, власне, в тому, що ми не завжди відповідаємо тому, що проповідуємо. І молоді люди це прямо в чоло говорять, тобто без там, завертання в папірчики. І це є великий виклик. Тобто від мене, від священника, сьогодні очікується в першу чергу, що я буду відповідати тим ідеалам, які я проповідую. І якщо так буде, то я буду гідний довіри. Якщо так буде, то вони, зокрема молоді люди, але не лише молоді люди, будуть мені довіряти. Якщо вони будуть бачити, що вони мені можуть пробачити, що я чогось не знаю. Бо це нормально, я не можу всього знати.
Але складно є пробачити, коли те, що я говорю, і те, що я роблю, це різні Ну, це дуже напрямки. Це дуже схоже до того, які очікування є до керівників і власників бізнесу. Якщо компанія має цінності, і ці цінності Так, написані на так. стіні, але керівник не приймає рішень згідно цих цінностей, вони не дієві. Тобто ми говоримо про дуже схожі речі насправді зараз. Погоджуюся з тим, що, бачиш, компанія часто густо свої цінності сама виробляє. Та? В нас все значно простіше. В нашій компанії, якщо можна так говорити, в церкві цінності є дуже чітко прописані. Вони є в Декалозі, вони є в Євангелії, вони є в блаженствах. Та? Вони там всі написані. Ми не мусимо нічого видумувати. Воно там є, і просто треба його застосовувати в щоденному житті скрізь, де би я не був. І ще одна дуже важлива, я собі дозволю ще одну маленьку. Мені дуже близько до серця лежать слова блаженнішого Любомира, який говорив про те, що коли його питалися, яка його мрія, він казав, що я хочу бути людиною. Мені здається, що ми, власне, в сучасному якомусь такому дискурсі ми говоримо про дуже високі такі речі і часто забуваємо ось цю начебто найпростішу, але, мабуть, найважливішу обставину. Просто бути людиною скрізь і всюди, де би ти не був. Я маю таке одне ще трошки, може, історично-радикальне запитання. Шептицький перечував, що наша церква буде гнана і переслідувана. І в одному з послань він писав: «Наша церква буде знищена, розгромлена більшовиками. Але держіться, не відступайте від віри. Вона буде гарнішою, величавішою від давньої та буде обнімати цілий наш народ». Цей момент, насправді, він дуже вражає, тому що з одного боку людина розуміє, яке є майбутнє, і воно дуже песимістичне. З іншого боку, є величезна віра, що колись це майбутнє буде прекрасним. Чи ти можеш пояснити цей феномен і взагалі такий спосіб мислення митрополита? Пророк. Я думаю, що тут знову ж треба повернутися до цього одного з перших питань про основу митрополита. Його основою був Бог. І це не від себе він це мав. Він мав це від Бога. Він мав цю візію, бачення, велике, далеке бачення. Він довіряв Богові. Він знав, що якщо навіть трапляються якісь перешкоди, то той, хто є з Богом, він завжди ці перешкоди подолає. Для нього це було очевидним. Ми згадуємо про патріарха Йосифа, його послідовника. Мене до сих пір живі такі спогади, коли патріарх Йосиф там десь в 70-х-80-х роках тисячами друкував молитовники, бо вони потрібні в Україні будуть скоро. Йому казали, що він старенький і вже не зовсім сповна розуму. Не розуміє, що робить. Не розуміє, що робить. А він єдиний, хто бачив, що насправді буде, і він виявився правий. Він єдиний виявився правий. Мені здається, що оцей зв'язок, коли ти глибоко живеш з Богом, то тоді в тобі відкривається оце розуміння справжньої природи речей. Тоді ти не дивишся собі лише під ніс, а дивишся на крок, на 2, на 10 вперед. Але моє запитання таке тоді наступне, бо ти назвав митрополита пророком. Ми шукаємо пророків. І це наша проблема зараз, що ми від когось очікуємо і шукаємо пророків, а ми їх не бачимо навколо. Чи потрібно нам це робити, як нації? Дивися, це теж дуже цікава історія. Його пророцтво, воно не тільки в тому, що він щось передбачає, він радше це створює. Тому що я вже тільки що згадував про патріарха Йосифа. Патріарх Йосиф був чиїм учнем? Найкращий спосіб передбачити майбутнє – творити його. Те, що ми, коли в 89-му році прийшла певна свобода вже для церкви, і те, що в цей момент церква була спроможною повстати, це дякуючи митрополиту Андрею. Він це передбачив, і він в ці покоління... Я ніколи не забуду старенького священника, який там на початку 90-х років, ми, молоді семінаристи, до нього прийшли в Винниках. І він вже лежав, по суті, помирав, був старенький і хворий, але ми щось там випадково згадали якийсь текст з латини чи з греки. Отак. Він 50 років перед тим закінчив семінарію, але він будь-який текст латинською чи грецькою мовою міг наживо перекладати, розумієте?
І це була основа освітня, основа духовна, культурна. Це те, що творив митрополит. Він формував людей так, щоб вони пережили лихоліття і потім змогли піднятися і підняти церкву, підняти державу. Так, я не хочу зараз спрощувати, але кажуть, що вибір митрополита Шептицького на Йосифа Сліпого був в тому числі, тому що Йосиф Сліпий був дуже фізично сильною людиною, так, і що він міг пережити дуже великі виклики. Цілком можливо. Так. Чого ми маємо повчитись митрополита Шептицького? Ми, як люди, які живуть в 2020 році, які мають свої виклики. Так, це не 7 разів зміна влади впродовж життя, але це якісь інші такі непередбачувані обставини, з якими насправді зараз кожна людина стикнулась. Мені здається, що те, чого від нього можна вчитися, це в першу чергу, знову ж таки, втретє повертаємося, це основа. Тобто, що є основою нашого будівництва, що є фундаментом нашого будівництва. Для митрополита все було дуже просто. Господь і його заповіді. Тобто, мені здається, що в нас зараз немає основи. Ми так дуже, як суспільство, ми дуже захоплено відкидаємо всі старі основи, але не маємо що натомість поставити. Може, не варто всі старі основи відкидати. Можливо, варто повернутися і мати оцей певний стержень, на якому ми будуємо цей фундамент. Без нього неможливо нічого збудувати. Друга річ, чого, мені здається, нам дуже бракує, це єдності. І це те, що митрополита завжди дуже боліло. Він завжди про це дуже говорив. І не просто говорив, він це будував. Навіть якщо говорити там в сфері підприємництва, кооперація, тобто, яка розвивалася, свій до свого по своє. Тобто він об'єднував людей довкола якихось ідей. Ми сьогодні, на жаль, дуже часто нам бракує цієї єдності. Ми будуємо свої якісь локальні проектики, байдуже в якій сфері, це чи в державному будівництві, чи в бізнесі, чи навіть в церковному житті. Часто густо ми є такими, знаєш, одні від одних відсепаровані. Нам бракує ми не розуміємо, що 1+1 – це значно більше, ніж 2. Це точно більше, ніж 2. І це та друга річ. І, мабуть, третя річ – оця візійність. Тобто вміти дивитися далеко вперед. Тобто ми не повинні лише питатися, який буде курс долара наприкінці 2020 року. Ми повинні ставити свої питання, що буде з нашою державою через 20 років, з нашою церквою через 20 років, з нашим університетом через 20 років. І не просто питатися, але вже сьогодні робити кроки, щоб творити оце майбутнє через 20, можливо, і більше навіть років, не боятися цього. Ми дуже часто зосереджені на тому ось тут перед собою, лиш би сьогодні пережити, а там вже далі якось буде. Не буде якось. Це треба творити і сьогодні творити. І кожен мусить в тому взяти якусь участь. Абсолютно. Тому що навіть пасивна участь – це є також участь, 100%. на жаль. 100%. Так, я дуже тобі дякую за цю розмову, і я сподіваюся, що ми сьогодні трошки по-іншому привідкрили митрополита тим, кому він є цікавий, або хто його хоче трохи більше дослідити і зрозуміти для себе. Дякую тобі дуже.